Вітаємо! Це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди. Новини, які зазвичай опиняються за межами інформаційних стрічок. Нарешті новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. Унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів просто зараз на ТВАЙ. Дивіться сьогодні в програмі. Відпочинок, який може обернутися на трагедію. Маленька дівчинка з Херсона на межі життя та смерті. Приватні новини. Унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів. Росія. Звичайний осінній дощ обернувся для жителів селища Мосрангена на справжнє лихо. Габаритні вантажівки так-сяк перемагають стихію, разом із тим підтоплюючи наших народних операторів. Машинам менших габаритів не так пощастило. Легковики оперативно перетворюються на підводні човни. Трансформерам такого і не снилося. Та ліпше хоч так плисти в машині, ніж заглохнути посеред гігантської калабані. Через надвисокий рівень води деякі авто перетворилися на заручників стихії. Спросимо водителя, може допомога нужна? Щоб бросити спасати круг чоловіка. Настав час переходити від балачок до діла. Народна знімальна група перетворюється на дружину рятувальників. Для доброї слави і власного джипа не шкода. Питаємося підручними силами допомагати людям. Замить Тойота перетворюється на евакуатор. Жизнь пішла. Не дарма кажуть, спільна біда гуртує людей. Це стихійне лихо не стало винятком. Відважні хлопці, не шкодуючи власних сил та здоров'я, кидаються на допомогу. Висловлювання «море по коліна» для місцевих жителів – буденність. Як виявилося, такі повені – звичайна справа в поселенні. Після кожного дощу чи снігу майдан перед базаром стає імпровізованим морем. Дякуючи небайдужим людям і машини врятовано. І на додачу ми дістали порцію ексклюзивного репортажу з місця подій. Але потоп у Московській області – ніщо порівняно з тим, що пережили жителі та гості міста Кнокке на бельгійському узбережжі. На щастя, бажання зафільмувати побачене для нащадків перемогло нестям, і ми можемо на власні очі побачити, як лякає природа. Розпочалося все досить мирно. Відпочивальники прогулювалися греблею Кнокке, від якої походить назва містечка. Та о 21-й годині з моря посунула хмара. Події розвивалися доволі швидко, що неабияк налякало людей. Шалений вітер, крики, кадри, здавалося б, із фільму про катастрофи. Але це реальні події. Люди в паніці намагаються сховатися. І ось уже перед нашими очима порожня набережна. Послухайте, як звучить жах. В епіцентрі паніка. А ось такий усе мало вигляд із боку. Ці кадри відзняв сміливець, що вигулював свого собаку на пляжі. Дивовижне видовище. З одного боку чисте небо, а з іншого – грозова стіна. Щойно епіцентр був далеко від власника камери, як за мить хмара вже накриває і його. А місто, яке ще хвилину тому було добре видно, огортає стіна дощу. Людей налякала не стільки буря, скільки незвична форма хмари, що її супроводжувала. Навіть метеорологи зауважили, така дугувата форма – рідкість у природі. На щастя, люди відбулися переляком. Епіцентр шторму так і залишився в морі. А відпочивальникам дісталася тільки мокра від дощу одіж та приголомшлива картина. Останньою можемо насолодитися і ми, завдяки відважним любителям знімати усе на відео. Відпочинок одних дуже часто перетворюється на роботу для інших. І найчастіше це рятувальники, лікарі або пожежники. Вашій увазі представляємо кадри, що їх зняв один із відпочивальників на фестивалі повітряних куль
в Осло. Здавалося б, усе добре. Глядачі радіють і чекають на найбільше видовище вечора, коли гігантська повітряна куля відлетить у купі з 3 кілограмами феєрверку на облавку. За задумом, салют мав розпочатися, коли куля досягне обрію, але щось пішло не так. Полум'яна махина падає просто на роззяв глядачів. Та й це не було б такою катастрофою, коли б цієї ж миті не почав вибухати феєрверк. Люди ще не розуміють масштабу трагедії і дістають телефони, аби все зафільмувати. Усіх тягне до епіцентру подій. І тут... Наслідком свята, на жаль, стало 18 тяжко поранених людей і 3 загиблих. Ось такі ігри з вогнем. Самовідданці – не рідкість для слов'янського люду. В усіх куточках країни вони приходять на допомогу нужденному. Цього разу дорожня драма розгортається на безкраїх степах Оренбуржжя. У ролі постраждалого – водій позашляховика. Хорошо сел, да? Капітально. Машина марки УАЗ «Патріот» не витримала краш-тесту на російських дорогах. Повз місце події якраз у негодину проїздив бригадир місцевих трактористів. Та навіть він, почухавши потилицю, засумнівався, чи зможе витягти небораку. Ми тут, походу, ночувати будемо. Справді, довелося б ночувати. Якби на дорозі не з'явився богатир, справжній лицар в осяйному панцирі, а точніше при кермі новенького джипа. О, давай, пацани! Ще чуть-чуть. Давай, давай! Пішов! Екранізація казки про рибку на сучасний манір видавалася б саме такою. Тягне, потягне, а витягти не може. Ще чуть-чуть, вже пішов. А за кадром уже зібрався цілий консиліум. Кожен силкується дати пораду. Да. Я вже витащив, куди вже? Та ні, та що там підкопаєш? Що, воду будуть копати? Та поки одні балакають, інші не полишають намагань витягти автомобіль із болота. Ще одна спроба. Добре, що світ не без байдужих людей. Водій машини відбувся переляком і брудними колісьми. Власники трактора та джипа сміливо можуть вважати себе за героїв та додати пари плюсиків до карми. А виробникам УАЗа «Патріота» слід замислитися перед тим, як писати в характеристиках машини «позашляховик». Не витримав він випробування суворими російськими дорогами. Тривожний дзвінок дістали рятувальники Херсона. Схвильований чоловічий голос на іншому кінці дроту повідомляє. Він бачить маленьку дівчинку, яка застрягла на парапеті 7-го поверху. Рятувальники мерщій примчали, але в цій справі кожна секунда на вагу золота. Адже дівчинка щомиті може зірватися. Поки сусіда, що висунувся з вікна поверхом вище, підбадьорює малу, рятувальники вже розкладають 30-метрову драбину. Сусіди, які вже скупчилися на вулиці, і самі намагаються відволікти дитину. Як з'ясується згодом, дівчинку звуть Ілоною. Батьки залишили її вдома саму, а тим часом пішли до магазину. Ніхто й гадки не мав, що бажання вийти на двір штовхне 7-річну дитину на такий відчайдушний крок. Тим часом рятувальники вже біля дівчинки. Мить, і вона в надійних руках. На щастя, сусіди, який на відео висунувся з вікна поверхом вище, вийшов курнути. І тим самим фактично врятував життя дитині. Саме він викликав рятувальників. Цигарки теж бувають причиною порятунку чиєгось життя, а не навпаки. Дивіться далі в приватних новинах. Залюднений острів. Блокбастер очима звичайних людей. Незвичні правила дорожнього руху для непростих перехожих.
та ексклюзивні кадри смертоносної ДТП. Це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди на власні камери і телефони. Новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. Машин боятися, дороги не переходити. Істина непорушна. І для людей, яких ви побачите далі, цей вислів – життєве кредо. Дощ. Дорога. Алтайський край. Водій авто, в якому розміщено відеореєстратор, простує додому з риболовлі. Тут йому під колеса спокійнісінько виходить чоловік. На щастя, водій устиг зреагувати. А от вантажівка, яка на той час обганяла інше авто, не бачила чоловіка і загальмувати не встигла. Бабах! Лобове зіткнення голови чоловіка з люстром машини. Усі ошелешені. Водій газелі мало не посивів. Він зупиняє машину на узбіччі і вже готується надати першу медичну допомогу. Тільки чолов'яга, навіть діставши по голові, веде себе холоднокровно. Здається, його більше непокоїть, куди подівся картуз. А тут ми бачимо подвійне порушення правил. Ці два чоловіки під дією оковитої перекрили виїзд із бокової дороги. Ще й розмірковують, перебігти шлях у неналежному місці чи ні. Нарешті один із них наважується рушити вперед. Тільки опиняється він не на пішоходові, а практично під колісами КамАЗа. Подивіться, голова сміливця була за кілька сантиметрів від кабіни вантажівки. А чоловік, здається, і не зрозумів, що сталося. Зате кульбіт повною мірою оцінив водій авто, який увесь цей час спостерігав за подіями збоку. Зі своєї імпровізованої засідки в авті знімають феноменальні кадри водії з Краснодара. Тут черговий нетверезий перехожий, здається, готується бігти стометрівку. Та ні, він просто намагається перейти дорогу. Чолов'яга проявив дива координації і таки підводиться на свої дві. Перехід дороги дався чоловікові нелегко. І він, вочевидь, вирішив відпочити, перш ніж продовжити свій шлях. Після переглянутого починаєш усвідомлювати, що нетверезі перехожі не менш небезпечні, ніж кермувальники під чаркою. Та й офіційна статистика свідчить, що піші дедалі частіше стають причиною аварій. У цій гонитві на випередження вони невдовзі доженуть, а може й переженуть автомобілістів. Ми б ніколи не дізналися про подвиги цих безстрашних героїв у лапках, якби не відеореєстратори в машинах наших східних сусідів. Тепер знаєте, як не треба переходити дорогу, аби не підтримувати сумної статистики ДАІ. Та хай би як намагалися, безкінні поки що не можуть одібрати у водіїв пальми першості із жахливості аварії. Чергова новина про трагічну ДТП потрапила до нас із Краснодара. Водій чорної Toyota Camry не впорався із кермуванням під час обгону і вилетів на зустрічну смугу. Завдяки звичайному свідкові, який їхав просто за фатальною Тойотою, ми з вами бачимо на екранах ексклюзивні кадри. Секунда. І Toyota, мов некерована, вилітає на зустрічну смугу. Наслідком аварії стали 4 понівечені авто. Дісталося навіть машині, припаркованій далеко від місця аварії. Але найстрашніше в цій історії – дві невинні жертви. Та тягар, із яким доведеться жити при звідсилі аварії, приєві Toyota. Тож майтеся на бачності на дорогах. Швидкісні маневри з ймовірністю 90% погано закінчуються. А зараз живе ввімкнення Семільянських островів, що у водах Таїланду. Тут у нас от такий екстрем. Питаються осуществляють сумасшедшую посадку на спідбот в условиях сильного волнення. Люди, що вирушили на екскурсію незалюдненим островом, залишилися відрізаними від цивілізованого світу. Катер намагаються втримати в 10. До справи долучаються навіть відпочивальники. Ой, дівчонка молодая. З ума сошла.
Поки дівчата і хлопці, що є сил, намагаються втримати єдиного засоба, який може доправити їх додому, оператор іде в розвідку узбережжям. Время полп'ятого. В принципі, через два часа вже буде темно. Ходити в відкрите море ночі. Мені здається, це просто супер. У цих словах є резон. Відпочивальники мають усі шанси залишитися на узбережжі. І зрештою, через тисячі років самостійного існування острів стане залюдненим. А з огляду на кількість росіян, острів, вважає, може стати новою російською колонією. Тайців, очевидно, такий сценарій не влаштовує. І вони вперто намагаються всадити відпочивальників на обладки катерів. Але за таких хвиль це здається нереальним. Нарешті перша дівчина на борті. Вже готова залізти друга, але природа проти. Хвилями катер ледве не перекидає. Та гостре бажання не залишатися ночувати на безлюдному острові перемагає, і ціла черга вишиковується на екстремальне сідання. Забігаючи наперед, усі успішно дісталися додому і ночували у теплих ліжках своїх готельних номерів. Хоча дорога забрала аж 8 годин замість однієї. Страху натерпілися всі. Та бачили очі, що купували у турагенції. Таїланд належить до країн із нестабільним підсонням. Тайфуни, цунамі, повені – тут звичайна річ. Тому, якщо ви не прихильник екстриму, добре подумайте, перш ніж зважуватися на такий тур. Дивіться далі у приватних новинах. Доправити будь-якою ціною – суворий поштар у справі. Справжній друг із іклами. Та незвичні серферисти ловлять хвилю. Унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів. З перших кадрів можна подумати, що цей чолов'яга в картузі – вандал. Але не поспішайте судити суворо. Можливо, він листоноша. Навряд чи хтось любить свою роботу більше, ніж цей чоловік. З усього видно, що його життєве кредо – доправити листа будь-якою ціною. Навіть якщо цю ціну заплатить отримувач листа, коли йому доведеться замінювати двері. Насправді ж, цей чоловік – звичайний громадянин Російської Федерації. Просто він незадоволений кількістю політичної агітації. Він повертає усю макулатуру назад тим, хто її роздавав. Ось що означає активна громадська позиція. Вчені давно вивчають поведінку тварин, які росли разом з дитиною. Згідно з дослідженням, собака, який ділить із дитям дах від самого народження, найвірніший друг і захисник для нього. Адже тварина вважає маленького своїм дитям. Собака і справді друг людини. Він і вислухає, і витримає всі емоції господаря. Добре б тим ученим також подивитися нашу програму. Бультер'єр на грізне ім'я Мановер мужньо витримує всі знущання. А потім ще й ніжно вилизує малого. Напевно, йому теж відомий вислів. Є, значить, любить. Певно, то хлопчик намагається з'ясувати, наскільки щирі у пса почуття стосовно до нього. Судячи з цього, Мановер перевірку пройшов. Вдячний малюк по-братському ділить з чотирилапим товаришем свою їжу. Чим не ідилія? І наостанок випуск спортивної рубрики в приватних новинах. Сенсацію у світі серфінгу вдалося відзняти Нейтонові Джонсонові з Канади. Хлопець розмістив камеру у незвичному місці на крилі своєї дошки для серфінгу. Що з цього вийшло, просто зараз на ваших екранах. Коли хлопець став переглядати відео, він не повірив своїм очам. Хвилю на його борді намагалися зловити морські котики. Ці втішні тварини вирішили, що пересувне лігвисько ліпше, ніж валятися на березі. Ось цей відчайдух чимдуж намагається забратися на дошку. Наполегливості тварини варто тільки позаздрити.
Кілька невдалих спроб на слизькій дошці не зупиняють його. Тут все серйозно. Навіть відбувається боротьба за місце під сонцем. Та врешті-решт усім охочим вдалося осідлати дошку. Всесвітній потоп у вашому подвір'ї. Ризиковані рятувальні операції і справжні дорожні війни. Ми могли б ніколи цього не побачити, якби прості люди свого часу не опинилися в потрібному місці і не зняли все, що відбувається, власними камерами. Вони вкотре довели. Реальне життя значно ширше того, що кожного дня опиняється у вечірніх новинах.